Все. За донат у 14 тисяч стрижусь на лисо в прямому ефірі. Сам. І він таки це зробив. Він – це Андрій Галюга, волонтер, частий гість наших ефірів. Обіцяв, то я, напевно, то роблю. Правда, вибачаюсь, 5 хвилин. Коротше, донат 29 900, там почти 30-ка, від благодійника, який побажав остатися невідомим. Але, якщо я щось сказав, то, напевно, то треба робити, тому що, ну, питання дискусійне. Якщо ти сказав і не зробив, потім будеш хто? Потім будеш балалайка. Так, де моя машина? Люб'язно дякую Тетяні, от вона где, за люб'язно надану машинку для стрижки. Так, очки там, надіюсь. Раз. Прям в прямому ефірі, ну а що робити? Хто ж сказав, що я не буду... Хто ж сказав, що я не пострижуся на лисо? Якщо серйозно, хлопці і дівчата, в країні війна. І якщо треба пробігти голим по Чернігову, ну, вибачте, хрін з ним побіжу. Ну, що робити? Якщо по-другому невозможно звернути на це увагу, я навіть вже не знаю, то, ну, байки, красавець, лисий. Зараз, якщо очки ще одіг, сказав, зробив. Хто слідуючий? Чекаю. Андрій Галюга сьогодні у нас в студії. Ну, всі вже побачили. Ну, то лисий, навіки, ти це зробив? Та. Ну, звісно. Ти це зробив. Все ж таки 14 тисяч ти отримав. Більше в два рази. Там 29 900, по-моєму. Там щось без 100 гривень 30-ка вийшла там за рахунок комісії. Буквально два місяці тому ми зустрічалися в цій студії, ти приходив з друзями, з друзями-волонтерами, ми говорили про збори. Тоді, знову ж таки, піднімали питання, наскільки важко. Тобто, ти дійшов вже до такого, що ти готовий стригтися на лисо в прямому ефірі, щоб тільки капнув донат. Ви розумієте, в чому історія? Історія в тому, що якщо треба Збройним силам України, я готовий поцілувати чорта в дупу. І це без перебільшення. І нема тут ніякого героїзму абсолютно, чи якихось там, знаєте, екстраординарних речей. Це просто для того, щоб звернути увагу суспільства на те, що це, курва, потрібно. Да? Це раз. А друга історія в тому, що, знаєте, це такий собі, хай це буде така цеглозакидальна історія, це такий собі певний тролінг оцих от всіх гейміфікацій донатів. Це такий собі, от, не то, щоб знецінення, а такий собі, знаєте, щоб люди включили голову. Чому? Тому що, ну, якби, можна ж зараз ігру до того, щоб скоро не стане чого розігрувати. Да? Там, чи... Ну, до речі, ти пишеш про це, ну, далі? Ну, звісно. Угу. Це про те, щоб люди зрозуміли, що війна – це не весело, це не якась там креативна історія, реклама і все остальне. Це для того, щоб, ну, люди включили думалку. І якщо треба для того, щоб хоча б одна чи дві людини включили думалку, я не претендую там на якесь звання Макаренка там по-чернігівськи чи ще щось таке. Якщо треба для того, щоб люди включили думалку, то я можу не тільки постригтися, я можу не знаю, що зробити. Ну, останнім часом просто в твоїй стрічці у Фейсбуці можна майже через день, через два читати «Збір став», ну, конечно, «Збори став. Стали». Ну, об'єктивно, Юль, об'єктивно збори зупиняються не тільки у мене, дуже у багатьох людей, це об'єктивно. І це, напевно, ну, я не буду зараз, знаєте, то казати, там кожен може побачити, да, активність в інтернеті, активність в онлайн-казіно, активність там в якихось там розважальних заходах, активність на концертах українських поп-зірок, де процент іде на ЗСУ. Ну, процент, ну, це ж реклама, та, певна. От. У людей є гроші. Вони, в принципі, є. Я не буду казати, що їх нема взагалі, що нема за що їсти, що так далі і так далі. А згадайте, березень, лютий 2022 року, коли ми віддавали останнє просто
залишаючи собі чиста на хліб. Тому що ми бачили гарячі будинки, ми бачили, вибачте на слові, на горизонті пахло жареним, причому настільки пахло, що отут-тут вони сюди зайдуть, і тоді вже ну, нікому не покажеться весело, да? І нікому не треба буде ходити на концерти чи визивати аніматорів. От. Але історія в тому, що оцими всіми закликами я хочу спонукати до того, що, ну, ребята, держава воює, а держава це хто? Вона воює, да. Є бюджетні оці всі кошти, бюджетні ці всі вливання, є міжнародна допомога і так далі, і так далі, і так далі. Але враховуючи величину і розмір фронту, враховуючи розмір армії, яку треба... Та почнемо з того, що не говорити про снаряди, на що говорити про снаряди. Да все дуже просто. У тебе мільйонна армія, воює 100 тисяч, але мільйон треба кормити, ж не 100 тисяч тільки треба кормити. Треба годувати мільйон, одягати мільйон, давати медічку, давати снарягу, давати то, що це, і п'яте, десяте, мільйону. Ви вдумайтеся собі, в якій європейській країні є таких розмірів армія. Щоб її забезпечити, раз, норм. Це не разово забезпечити. Це говорити про те, що форма літня, вона ж, напевно, тільки на літо, зимою ж її не носитимеш, да? І другий момент, форму можна, да банально, десь попав під обстріл, форми вже нема. Дай Бог, людина залишилася жива. Знову ж та сама історія з турнікетами, з усім, всім-всім. І це об'єктивно не можна витягнути без зусиль волонтерів. Раз, десь проскакує, можливо, якесь забезпечення. Можливо, десь проскакують, проковзують тили, це теж можливо, і так є, тому що армія це по факту, ну, назвемо це так, да, простять мене військові, що армія це по факту велике підприємство, де є, по суті діла, і шаровики-затейники, які там приходять з 8 до 5, далі хоч трава не рости. Є відверто ідейні люди, є відверто герої, і їх багато дуже. А є просто приспособленці, які там десь на своїй посаді сидять, щось там, бумажку перекладають з одного міста в друге, і все. І, а історія-то в тому, що ну, нам від цього нема куди діватися. Нам потрібно сюди включити. Тому що оця вся історія з Бучею і Ягідним покажеться нам сказка, якщо вони зайдуть сюди ще раз. І не тільки сюди. У мене в студії були нещодавно волонтери з команди «Бачило», і від них пролунала така фраза, якийсь допис був на їх адресу, що ви вже дістали зі своїми зборами, донатами. Тобі таке пишуть? Ні. А якщо б написали, то я б сказав би так, теж дуже просто, напевно. А давай поговоримо в особистих. Я не хочу розвивати срачі в соціальних мережах на рахунок того, що когось я там достав, чи когось там не достав, чи ще щось таке. Якщо тобі не подобається жити в цій країні, жити в цьому суспільстві, то а... Запропонуй щось об'єктивно таке, що буде працювати, і не просто запропонуй, а покажи, де ти це зробив вже. І друге, ну якщо не можеш допомагати, якщо тобі там ну, це все не близько, ну то просто, ну я ж не дивлюся рабиню Ізауру кожен день, вона мені не подобається, я її не дивлюся, то не дивися й ти. А ще простіше, можна сказати, там замовчи і не і все. Ну, все просто. Або ти допомагаєш, або мовчиш. Все. Добре, а якщо ситуацію розглянемо таку, що справді людина, ну, ситуація така, що невелика пенсія, невелика зарплата, і ще є, ну, приміром, уявно, боротьба з якоюсь хворобою. Да, припустимо, ну, онкологія. Людина не може фінансово підтримувати. Але... Ну, це не той варіант, як ти кажеш, що якщо тобі не подобається, якщо то що їм робити? Та ніхто ж нікого не силує, але ж питання в іншому. От дивися, у нас є мужчина, який об'єктивно там, ну, не дуже там здоров'ям у нього все гаразд. Але він приходить, нарізає спанбон на сітках. У нас є там дівчата, які вже, ну, теж, напевно, не 17 років, теж приходять, плетуть сіточки. От, я, якщо людина там, ну, хоч трошки має, ну, руками щось робити, я можу йому привезти одноразових цигарок, мішок, хай сидить собі, розбирає їх просто. Я покажу, як, і оце сидиш вечором, їх тихенько розбираєш. А ми їх попаяємо в павербанки, відправимо на фронт. Тобто, було б щире бажання, я згадаю історію 22-го року, коли інвалід першої групи, не друга і не третя, а першої групи, приходив на будову, брав молоток, і там за два часа він оббивав розчини там 5-10 цеглин максимум, там 5 чи 10 штучок, і складав їх тихенечко. А його жінка, дружина його взяла і то переносила, ну, типу, да. Я кажу, так, а навіщо ви сюди забрали? Ну, не дай Бог, десь впаде, собі щось травмує, там ще щось таке. Ні, каже, він хоче помагати.
це його сусіди, він хоче допомагати, він їх з ними дружив там і так далі, але він бачить, що сусіда в біда і прийшов допомагати. Тому історія на рахунок того, що там у когось немає фінансів, понятне діло, це ж не то, що там якась обізаловка чи якийсь там обов'язковий збір, але є і люди, які там з маленькою пенсією кожен місяць там сотку якусь ще 50 гривень беруть і скидують на якісь збори. Це об'єктивно є. У нас півкраїни таких. От, було б щире бажання допомогти, та людина може себе знайти, ну, в волонтерстві отаке непахане поле роботи, і його вистачає. І особливо в допомозі армії, ну сумасшедша кількість запитів і на сітки, і ось прийде зима на окопні свічки, і ось де ось на павербанки, і на дрони, і на все. Да вистачає. Якщо хтось має якусь технічну базову освіту, де йому можу привезти рам якихось там для дронів, да, чи батареєк, привезти, сказати, собираю це докупчі, покажу як, і будеш працювати. Тому... У нас є банкір, який сам склав там з допомогою Social Drone, сам спаяв дрона до кучі, там скрутив, спаяв. От, він з нами зв'язався, каже, так і так, хлопці, каже, перевірте. Наш Сережа, який тут був, його перевірив, сказав, все окей, все хорошо. І тепер епізодично йому дає якісь завдання там простенькі, чи ті самі там пара-тройка дронів, які можна там зібрати, чи треба, чи воно не гаряче прямо зараз. Дає йому, він їх збирає, відправляє на перевірку і, знаєте, от, працює. Людина, яка все життя працювала в банківській сфері, в житті не брала в руки паяльника, от на, все. Тобто було б щире бажання. Ну, у вас в організації є дівчата, які ніколи не збирали дрони, вони їх вже збирають. Так, да, у нас є дівчата, які ніколи не клали газоблок, чи там не штукатурили стіни, а зараз ложать плітку, штукатурять стіни, то, чого я не вмію, в принципі. Але тут історія в бажанні. Угу. Останній мій сьогоднішній пост, це на рахунок того, що там бажання чи не бажання. Я ж там розказував, що або бажання є, або його нема. Все ж дуже просто. Я от збираюся, наприклад, їхати в Вербу маршруткою до себе в село, на батьківщину. Я сідаю в маршрутку, і в маршрутці сидить водій, в якого там вуса чи лисий він взагалі, а я не люблю ні лисих, ні вусатих. Так я ж не виходжу з маршрутки. Я просто сижу і їду, чого, то ж мені надо. І той, хто бажає, той шукає можливості, а хто й не бажає, той шукає причину, що ой, мені там лідер команди не подобається, він там якийсь там лисий. Да? Тоді питання в тому, що ці твої травневі і наприкінці квітня дописи у Фейсбуці про те, що збір став. Ну, став, збір став. Чому? На твою думку, чому став? На мою думку, тому що перше, це люди... тільки не у тебе, як ти сказав. Та не, і не тільки у мене. От травневі, у людей паска. Все. Та які донати, про що мову? У людей паска, треба купити великодній кошик, треба купити продукти, треба з'їздити там на грабки чи ще кудись. Да, от об'єктивно став, все. Питання в другому. Збори оці всі, вони не цікаві вже, тому що випливає допис в соціальній мережі, що треба на фронт 100-500 мільйонів пасок. Ми донатимо туди. На такмет, на спорядження, на зброю, та ні, не треба. Треба ж паски, треба ж хлопців підтримати пасками. Да? Об'єктивно, у людей вже просто, знаєте, пропадає бажання, надивляться телевізора, де там когось там злапали з мільйонною взяткою, сказати, та, де варують ті, варують і ці, не буду скидати, нафіга. Я ж не бачу тут цих звітів, я ж не бачу, тому не буду. Або, а лучше я піду поп'ю кави, там нафіг треба ті збори. Все дуже просто, я вам писав історію про дівчинку, да, яка там спочатку суші, піца, просека, а потім тільки раз, збори. А чого ж так сталося? А тому, що чоловік пішов в армію, отримав поранення. Тому що батько мобілізувався і зараз служить десь там, не пам'ятаю, на Запорізькому десь напрямку. І воно раз, і так наступило прозріння, спала, зачається вся піца, суші, просека. Це власний досвід. Це власний досвід. Дуже багато людей, ті, хто вже отримали власний досвід, зараз включилися в збори оці всі, і в їх вже нема можливості донатити на ті самі дрони, вони донатять своєму батьку, сину, чоловіку, брату і так далі. Але є ще великий прошарок людей, які просто-напросто не включився. От ті закінчилися, нові не почалися. От чому? Тому вони і стають. А тому, що у нас відсутня оця от історія стосовно дорослої розмови з людиною, з телевізора, дорослої розмови з людиною, соціально активною, а платоспроможною, б, або не платоспроможною, дорослою людиною, об'єктивно дорослою. Окрім того, що ось ми отримали міжнародний пакет допомоги, ось ми отримали то, ось ми отримали від Латвії там якісь там, неважливо, зарядні станції, чи ще щось таке. А, ти про те, що людина подивиться і подумає, якщо ми все це отримали, то навіщо тоді донат? З телевізора треба розказувати. У нас, як казав Сергій Сергійович Лещенко,
який Сайгон, у нас відсутня пропаганда захисту вітчизни. У нас вона відсутня, просто як клас. І з телевізора треба розказувати про те, що ми отримали, але цього недостатньо, тому кожен з вас може то-то-то-то-то, кожен з вас може то-то-то-то-то, кожен з вас може внести свій посильний внесок, і це так потрошку, тому що якщо зразу сказати про те, що було все хорошо, стало все погано, то це викличе певне відторгнення, воно просто скаже, та ну нафіг це дивиться. Але якщо потроху підводити, у нас є потужніша медійна складова, причому підконтрольна медійна складова діючій владі, ну так і має бути, напевно, в військовий час. Чому? Тому що хто володіє інформацією, той, напевно, має володіти оцим всім. Але ж ти кажеш, є просідання? Є просідання. Об'єктивно, я ж кажу, об'єктивно із-за того, що люди втомлюються від війни через оцю всю історію з інформацією. З інформацією, яка подається, що от чуть-чуть і ми будемо в Криму. От найвідоміший таролог Всесвіту сказав, що от 15 травня закінчиться війна. От оця вся історія з оцим всім позитивізмом, з недорослою розмовою з людьми, от того воно і просідає, напевно. Так, да, саме так. Це моя особиста думка, і я вважаю, що говорити з дорослими людьми треба по-дорослому. Тоді чому волонтери не втомлюються? Я не знаю, особиста моя думка, особисто мій суб'єктивний досвід, чому не втомлюються, да просто тому, що я вже для себе зрозумів, що хтось сказав, що почалася війна, ми поставили своє життя на паузу. Так ні, я не поставив своє життя на паузу. Я там не, знаєте, як кажуть, не пожертвував там своїм життям для того, щоб там міфічна якась там відбулася штука в суспільстві. Я просто своє життя підлаштував так, під сьогоднішні реалії, тому це і не дає мені втомлюватися, в принципі. Тобто я прекрасно розумію, що я зіткнувся, відкривши вранці двері, я зіткнувся з кучею людської байдужості, ну просто від байдужості до того, а тобі що більше всіх надо. Це я вже знаю, це вже розумію, що так буде. Що не дає втомлюватися, це вся вся історія, коли ти приходиш додому і тебе не запитують, а чого ти туди ходиш, що ти там їздиш, що ти більше всіх надо. Ну, не у всіх так. Мене це не запитують просто. Мене запитують, ти поїв? Якщо не поїв, в холодильнику борщ. Але ж не у всіх так? Напевно, не у всіх так. Когось мотивує фотозвіт від військових, якось з волонтерів, да? Когось мотивує дзвінок з передка, де хлопці там щиро дякують за то. Комусь дають медальку, комусь дають там грамотку, комусь дають іще щось. Когось мотивує щось інше. Мене мотивує ця вся історія, коли от то, що я собі ставлю як за мету якусь певну, що мої діти мають в цій країні жити – оце моя сім'я розуміє тут чітко і беззаперечно. Мені дитина не задає питання, чого ти туди поїхав. Мені дитина каже, а оце, каже, на дроні можна написати? Написала там на бумажці, оце можна написати? Кажу, та можна написати, що хочеш, можна. Ти про мотивацію, те, що ти зістриг волосся, ти когось цим змотивував? Чи це просто... Змотивував, напевно, да. Чому? Тому що от, все дуже просто. Мене вже дівчата почали заговарювати про те, що 200 тисяч, і вони теж готові к цьому. Угу. Причому в прямому ефірі. Тобто за 200 тисяч? Ну, це ж дівчина вже все-таки, це так. Ж не я там. А 200 тисяч донату, і дівчата готові, причому і не одна. Челлендж, да. І плюс трошки почали зрушуватися оці всі історії стосовно того, що люди почали включатися не фінансово. От, наприклад, мені написала людина під моїм відео там в коментарі написала, що є 1000 електронних сигарет одноразових, приїдь, забери. А, до речі, так, ти писав. Тобто, да, ок, приїду, заберу. Є там то, ок, заберу. І вони почали, люди почали потрохи включатися. Когось це змотивувало, можливо, що, як кажуть, вже не залишилося ніяких аргументів, то давай хоч так, да? Угу. От. Комусь це якийсь там певний рефреш був, хтось там викинув свою думку з цього приводу. І люба наша дія, Юль, історія в тому, що люба наша дія, вона має певні наслідки, і здебільшого ці всі наслідки відбуваються не зразу. Абсолютно, ні. Тому що, якщо б це все було зразу, то, ну, напевно, не було б так цікаво. Угу. Тобто, хтось, можливо, губернатор, можливо, Вячеслав Анатолійович захоче постригтися за донат там в 5 мільйонів, напевно. Так. Це ти закидаєш, що у нас має бути тема і розмова за цим столом з паном В'ячеславом, так? Ну, не знаю, але ну, він цікавий співрозмовник. Проте, наостанок нашої розмови, про вашу невтомність, тобто дрони. Дрони.
Дрони, дрони, дрони. І все, поки більш нічого. Так, плюс... але триває робота з дронами, триває робота з відбудовою. Так. З відбудовою, триває робота сітки, свічки. Так, да. Триває все. Відбудова трохи призупинилася, але... Ну ти пояснював зменшилася. Але от то все, що стосується армії, якщо ми не будемо підтримувати свою армію, ну, це об'єктивно і це понятно, для себе вже це визначив 100%. Але більшість тих людей, які зараз думають, що вони не рождені для війни, то їх радять, ну, змотивірують. Як казав Лесь Подерев'янський, я знаю, це виріжуть, напевно, там була така в нього фраза в п'єсі «Павлік Морозов», бо не вірю я у силу слова, а вірю я у силу пі***лі. Так от, от оця історія з силою не слова, а силою іншої мотивації, вона заставить. Так тому, може, просто достатньо прислухатись до слів, щоб не отримати оці всі магічні речі. Отже, щоб не повторювати історію про дрони, посилання під нашим ефіром, той наш ефір, коли ви розповідали, ти і твої товариші, друзі, колеги, однодумці, волонтери, коли ви розповідали про вашу цю діяльність, яка раніше була під слоганом «Віра, мова, армія», тепер «Армія, армія, армія». Ну, по-любому. Ну, і 14 тисяч ти вже заробив. Так я вже їх навіть і потратив. Вже і потратив. Ну, звісно. Слідкуємо за твоїм фейсбуком далі. Чекаємо в студії з новими темами. А щодо ідеї, яку ти сьогодні подав, будемо думати. Дякую, Андрію, за сьогоднішню розмову. Не прощаюся. Три крапки. Вам дякую. По-любому.